36 з 36. Стільки ворожих безпілотників цієї ночі збила українська ППО, повідомили про це в повітряних силах Збройних сил України. Три дрони камікадзе типу «Шахет» знищили над Миколаївщиною, ще один над Одещиною. Збили також і всі безпілотники, які рухалися в напрямку Києва, ще на підльотах до столиці. Зауважили, що це вже 12-та атака на Київ від початку травня. В західних областях сили протиповітряної оборони також спрацювали на відмінно. Будемо зараз про це говорити, не тільки про це. Юрій Ігнат з нами на зв'язку, це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам. Вітаємо. Вітаю дуже вас, доброго ранку. Дуже пишаємось нашими воїнами, протиповітряними силами, які збивають так влучно шахеди, які летять над нашими головами вночі. Хочеться запитати про західні регіони. Пане Юрію, сьогодні там було чимало шахедів, всіх їх так само збили. Звідки вони летіли? Чи встановлено траєкторію польоту? Хто направляв? З якого регіону? Ну, як хто направляв? Окупанти направляють їх. Дрони іранські, окупанти російські направляють їх з півдня, направляють їх з північних регіонів. Ну, зазвичай звідти атакують з південного та з південного. Пане Юрію, ніби так, знаєте, жарти, але про серйозне чому питаю? Тому що до ефіру ми тут дискутували, західні регіони, так, вони потрапляли під обстріли, але не так часто. І ми вже думали, що, можливо, територію Білорусі вони летіли і допомагали білоруси атакувати росіянам наші території. Чи праві ми, чи ні? Ну, я очікував це запитання, тому в наших чергових сил обов'язково поцікавився, чи використовувалися цього разу дійсно, тому що проліт дронів на західні регіони, ну, без і ракет в тому числі, супроводжуються інколи, використовує ворог території інших держав. Ну, цього разу не зафіксовано таких прильотів ні білоруської території, ні Молдови, ну, можливо, Придністров'я, треба ще там розбиратися. Ну, скажімо так, по границі йшли. Таким чином, атакували в основному західні регіони, які цілі були ворога. Ну, на щастя, ми не дізналися, тому що збиті усі 100% шахедів. І щоб так завжди було. От, власне, те, що противник намагається знищити і об'єкти інфраструктури, і так само і військові об'єкти не під прицілом. Я хочу доповнити вашу інформацію, що, от, власне, на південному напрямку в зоні відповідальності півдня, так, знищено повітряне командування «Південь», знищено 4 БПЛА, щонайменше 10 в зоні відповідальності повітряного командування «Центр», це те, що Київ охороняють, так, захисники «Центру» і північні регіони. Ну і основну кількість збили все ж таки в зоні відповідальності повітряного командування «Захід», одразу 22 безпілотника «Камікадзе» було знищено саме там. Рідко вони от туди рідше б'ють, ніж по центру, власне, і по східних напрямках. Отакі результати сьогоднішньої роботи. Тривога була тривалою, дрони летять, ну, довгенько, так, швидкість в них невелика, це ж не ракети, але тривога тривала в нас від опів на 12-ту, так, почалась, і десь на 5-5.30 вже були відбої. Ну, успішна чергова робота. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук відзначив роботу усіх, хто долучився, не лише повітряних сил, а й інших складових сил оборони, які теж сьогодні працювали по безпілотниках. Сказав, що для нього це найкращий подарунок цього. Пане Юрію, а поясніть, будь ласка, на загал ось цей момент, що там цієї ночі шахеди летіли низько. Коли безпілотник летить низько, це ускладнює його збиття чи навпаки полегшує? Будь-яка ціль, яка притискається нижче до землі, чи це безпілотник, чи це ракета, чи це літак навіть, він відповідно стає менш помітним для радіолокаційних засобів. Тобто він ховається фактично за рельєфом місцевості. Так, земля, по-перше, як там сміялися, так, з росіян, які казали, що кривізна земної поверхності, пам'ятаєте, так? Ну, але ж зрештою тут є якась рація в тому, тому що є лінія горизонту, так, як, ну, яку, в принципі, огинає, так, земна куля. Тому таким чином противник дійсно буде притискатися і намагатись атакувати, використовуючи ті всі рельєфи місцевості, використовуючи ландшафт, так, русла річок. Тоді саме повітряні цілі, такі як паражуючі боєприпаси, чи це крилаті ракети, вони можуть
власне, зникати так з радарів. Таким чином це ускладнює роботу. Тут уже працюють також в компонуванні з радіолокаційними системами, також візуальна прив'язка, акустичні системи, які все в поєднанні працює як єдина система протиповітряної оборони. Пане Юрію, поясніть ще, будь ласка, сьогодні, коли пресофіцери звітували про цю нічну атаку, з'явилося таке поняття, термін «баражуючі боєприпаси» по відношенню до безпілотників. Що це означає і як це проявлялося? Ну, це і є безпілотники камікадзе, це просто інша їх назва. Це не нова назва, просто рідше її вживають, але шахет – це баражуючий боєприпас. Це фактично бойова частина в голові у нього, так, яка там 30 кілограмів. Так, до нього далі йде планер, двигун, пропелер, паливні баки, ну і відповідно управління, блок управління GPS-навігації. Дрон камікадзе, ударний безпілотник, баражуючий боєприпас. Це фактично це синонім, а ми вже подумали. Це синоніми, так. Все, дякуємо за тлумачення. А, пане Юрію, незабаром же ж там 12-й Рамштайн, ви вже за радари почали говорити, розуміючи нагальність питання F-16, але тим не менш, читаємо, що наші західні сусіди, поляки, ведуть перемовини про закупівлю шведських літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Ми, коли говоримо, що нам потрібні F-16, ми розраховуємо на літак як, ну, на самодостатню бойову одиницю, чи є якась там середньострокова перспектива появи і в нас теж радарів як там повітряного базування, ну там авакси якісь? Так, зрозуміло. Ну, противник використовує, треба дивитися на ворога. Ворог використовує свої А-50 постійно при завданні ударів по Україні. Це дозволяє їм бачити всю повітряну обстановку на території України. Якщо там в Білорусі чи на півночі літає А-50, то із моря теж вилітає. Також вони використовують, крім А-50, літаки-ретранслятори, як Іл-22, постановники перешкод. Таким чином, це дуже важливий момент, так, при тій чи іншій атаці ворожій, там, для того, щоб управляти боєм, для того, щоб бачити реальну обстановку в повітрі. І тому такі літаки, ну, звичайно, був би у нас такий літак ще, ну, це суттєво посилило б наші потужності. Ну, і мається на увазі, якщо ми будемо мати F-16, то цілком не зайвим би був 1-2 літаки, таких як типу АВАКС. Тому я думаю, що над цим питанням вище керівництво теж думає, тому що від цього літака залежить успішне проведення операції. Пане Юрію, ну і ще одне питання з приводу ворога. Вже декілька ефірів, між іншим, все намагаюсь його поставити. З приводу створення цієї якоїсь нової елітної авіагрупи «Шторм» з прямим підпорядкуванням Москві. Впевнений, що ви чули, про всяк випадок глядачам розповім, що передбачається, що ось ця авіагрупа буде складатися з трьох ескадрилій: Су-34, Су-24, ударні гелікоптери, там якихось вони добровольців-пілотів збираються набирати. В одному з ефірів експерти навіть назвали це повітряними вагнерівцями. Що скажете з цього приводу, наскільки це створення такої групи ускладнить нам життя? Ну, я вже казав з цього приводу, що щодня, щодоби вони, ну, фактично висять в повітрі по 20-30 літаків їх. Тобто, ну, я не розумію для чого. Ну, можливо, в медійному якомусь плані, можливо, хочуть прям такі всі ті рівні штабів, так, рівні прийняття рішень, так, змістити десь там одразу в центр, так, щоб більш оперативно планувати свої операції. Ну, це можна тільки робити різні припущення. Я думаю, що це, мабуть, більше так от з метою пропаганди, так, з метою щось там довести своїм, ну, тобто, людям. Тобто нічого якісно нового вони не придумали. Ну, а як можна спланувати по-іншому повітряну атаку, повітряний напад, чи, ну, по-іншому, ну, як групу не називай, ну, що з нею, ну. Ну, тому ми вас і питаємо. Пане Юрію, дякуємо. Як завжди, інформативно, важливо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, щойно був з нами на зв'язку. Серед іншого, говорили про нічну атаку шахедами на Україну. В багатьох регіонах їх було чути, але, на щастя,
вони були збиті протиповітряною обороною нашими воїнами, які стоять на стражі нашого сну.